Добрий ранок, друзі. Ми вже поснідали. Зараз плануємо зайнятися справами. Вже перемили купу посуду, яка зазвичай залишається після сніданку. Тут ось в сковорідці посмажила курочку. Хочу зробити піцу із того тіста, яке вчора в мене залишилось після пампушок. До речі, зараз покажу, як воно виглядає. Цілу ніч воно у нас лежало в холодильнику. З ним все в порядку. Навіть краще, я б сказала. Ходімо на світло. Подивіться, які там пузирочки. Ось таке. Зараз я його залишу при кімнатній температурі хвилин на 30. І все з ним буде добре. Зробимо маленьку піцу. Владюшка вже навіть повчив уроки та пішов гратись. Настюшка у нас ще займається. Не будемо їй заважати. Нехай дитина займається. Покажу вам трішки, як у нас тут дворик виглядає. Живемо на першому поверсі. Дуже гарно. Дуже мені подобається оця верба. Спостерігаю кожен день, як вона розпускається. Там люди тримають якихось тваринок, там і курочки є. У нас котики, десь там дітки грають. Владюшка теж наш пішов уже. Дуже зручно так випустила в двір. Там далі за цим сарайчиком є стадіон. Дітки там грають в футбол. Дуже зручно, можна не боятись. Там є дорога, але машини їздять дуже рідко. Чоловік зараз поїхав на ринок. Добре, що в нас вже можна купити всі свіжі овочі та фрукти з продуктами. Вже все стало набагато краще, ніж було. Приїде, покажу вам, що купив. Може, навіть з цінами, тому що він у мене не дуже запам'ятовує ціннички. Ну, загалом так, як і я. Також, що готую, показую вам. Хочу зробити лимонад з березового соку. Сюди нарізала одну апельсинку, додала цукор, все так трішки ложкою пожамкала. І заливаю сюди березовий сочок. Щойно мені мій братик завіз баночку свіженького березового соку. Із нього буде чудовий лимонад. А це в мене стоїть кефір. Чи по-нашому просто кисляк, хочу зробити з нього солоденькі здобні булочки. Спробую новий рецепт з дріжджами. Побачимо, якщо в мене буде сьогодні вчасно. Додала сюди вже березовий сік. Зараз треба поставити на вогонь та довести до кипіння. Кип'ятити не потрібно. Так, купив чоловік редисочки, огірочки та помідори. Помідори по 100, огірочки по 140 і редисочка щось до сотні, він сказав. Точно не запам'ятав, дорого це чи недорого, судіть самі. На мій погляд, це, звичайно, не дешево. Так, мій апельсиновий лимонад з березового соку вже готовий. Потрібно його трішечки дати йому охолонути, потім я його заливаю назад в баночку і в холодильник. Звичайно, смакує дуже охолодженим. Тут почала вже готуватися, підготовлювати продукти до піци. Сир натерла, сулугуні, трішки оливок. Донька у мене любить піцу з оливками, будуть спеції, наріжу один помідорчик. А також хочу додати ось такі гостренькі перчики. Дуже гостренькі, тому додам один і на маленький шматочок, тому що гостренькі в нашій сім'ї полюбляють тільки я. І так, давайте глянемо, що там наше тісто. Воно, звичайно, не піднялося, але трішечки прогрілось і працювати з ним буде набагато зручніше і приємніше. Послухайте. Буде маленька піца. Thank you.
Конечно, не хватает, если их поедать. Любишь оливки, да? Оливочку. Это дуже гострий перчик, так ти його не трогай. Та, на мій кусок не ложи. Ні, я тільки на свій покажу. Так, оливок. Ось сюди. Ні, ще не зя. Я ще наверх покладу тоді сир. Це просто, щоб воно все трошки склеїлось. Понімаєш? Понімаю. А воно буде розпадатися далі? Ну. Може й ні, може й да. Диви, як сразу можна. Беремо всі валівки в одну руку і... Угу. Ой. Маленька. Треба змісити тісто після Пасхи вже. І зробити багато піци, да? Угу. Ну, не багато. А її так не з'їмо. Ніколи робити піцу. І до Пасхи вже не буде часу. Так. Після Пасхи зробимо. Ось сюди положу. Угу. Во, диви, як красиво получилось. Красиво. Ось, де можна перезначити. Во, як в нас виходить піца. Да, маленька, але дуже смачна. Так. Да? Да. Я оливок покушу. Так, вийшло у нас вся піца. А ось тут у нас лимонад. І так, ось ми ставимо вже піцу в духовку. А воно тут світиться, коли? Вау! Пускай буде світитися. А давай починати. Ага. Хай печеться. Во, ось така от піца виходить. Так, піца в нас готова. Тепленька, треба її розрізати і швиденько з'їсти. Також вже поставила тісто на булочки. Це тісто вийде окремим рецептом, тому не знімала весь процес. Нехай стоїть, потім будемо формувати. Так, ось з перчиком змішимо точок. Ось це. Тобі без перчику. Перчики наші пішли гулять. Так, хто бере куштуй, а я свій куштую. Добре, зараз куштую. Давай, куштуй. Він великий. Так, що скажеш? Як попивання, така... Смачна? Так, зараз я світаєш. Хочу скуштувати. Клас. Клас? Гостренька така в мене. Нічого собі гостренька. Тобі смачно? Угу. Мені просто якраз шматочок перцику попався. Дуже смачно. Нормальне тісто на пампушки. Прекрасна піца з нього вийшла. А ти не хочеш скуштувати мою гостренню піцу? Ні. Я вже пробувала перчик. Смакота. Смакота. Налить лимонадику. Так, тісто у мене на булочці стоїть. Ще є в мене одна дуже важлива сьогодні справа. Треба засолити рибку на Великдень. Вчора мій брат їздив до Чернігова та привіз мені просто шикарнючий шматочок червоної рибки. О, зараз мої котики просто зійдуть з розуму. То я буду засолювати цю смакоту. Свіженька, гарненька риба. Треба взяти якусь зручну посудину. Мені здається, оцей контейнер підходить нам просто ідеально. Так, шматочок рибки гарненький, але є трішки тут кісточок. Зараз я їх подістаю. Спочатку помию цей шматок. І ось так ось пінцетом або просто нігтями дістаю кісточки.
пальцями дуже добре вони відчуваються, де знаходяться. Минулого разу мені в цьому ж магазині продали просто шикарне філе, там взагалі не було кісточок. Мені потрібно було його лише помити і все, і можна було засолювати. Насипала в контейнер шар солі, ну такий не дуже багато, буду додавати сіль, звичайно, ще зверху, викладаю сюди рибку і додаю сіль зверху ще, натираю рибку сіллю з усіх боків, добре, ось так треба. Якщо хочете, ви можете додати якісь спеції чи ароматні трави. Я, наприклад, все ж таки полюбляю, коли рибка засолена класичним способом. Просто сіль. Колись робила з травами чи спеціями, точно не пам'ятаю, але в мене на YouTube-каналі є декілька способів засолювання риби. Якщо знайду, то дам вам посилання. Так, все, рибку накриваю кришечкою та в холодильник такий шматок. Якщо ви хочете, щоб він був слабосолений, то 4-5 годин буде достатньо. Я залишу його до завтра, до ранку. У мене це пройде навіть більше 12 годин. Зараз тісто в нас виглядає ось так. Я думаю, ще хвилин 40 в мене є, то піду, напевно, трішки помонтую відео. Зараз просто чекаємо, поки підійде тісто. Будемо займатися булочками потім. А також ще залишається приготувати нам вечерю. На вечерю буде дуже проста в нас їжа. Побачите, все буде смачненько, але дуже-дуже просто. Так як ми любимо, ми дуже часто таку вечерю готуємо, коли не хочеться нічого такого складного. Так, булочки у нас приготувалися, це перший противень, ще трішки в мене запікається в духовці зараз з ізюмом зробила. Це просто пусті, зверху посипали трішки кокосовою стружкою. І можна починати готувати вечерю. Ці булочки також готові, і, до речі, коли вони випікалися, дуже схожий аромат був, коли печеться паска. Напевно, завдяки ізюму. Хоча, я думаю, якщо в це тісто ввести вершкове масло замість рослинної олії та додати більше жовтків чи цілих яєць, то вийде дійсно справжнісінька паска. Ось така у нас на вечерю смачнюча картопелька в мундирі. Також тут у нас рибна тарілочка. Це, якщо я не помиляюсь, ставридка холодного копчення, трішки скумбрії та лосось. Овочева нарізка, кислий огірочок, смажене сальце, якісь залишки міді та, звичайно ж, бамбушки. Я їх розігріла в мікрохвильовці. Вийшли як свіженькі. Вирішили ми ще під вечір відвести до моєї мами трішки булочок, бо напекла стільки, що ми всі не з'їмо. Треба когось точно пригощати. День майже пройшов. Готували ТСЕ, робили уроки. З понеділка планую повернутися до тренувань, але це не точно. Дітки перед сном попросили трішки какао, грію молочко. Роблю ось таке какао, до речі, перше ми таке купили.
Раніше купували схожі, але Невскільки у нас ніколи ще не було. Три тобі? Так. Хорошо.